Драматичний колектив «Перлина» Українівського сільського клубу Галіцинівської ОТГ працює з 2015 року. У своєму складі об'єднав учнів місцевої загальноосвітньої школи та мешканців села. Доброго ранку, дякую, що до нас завітали. Доброго ранку. Я знаю, що ви родом із села, тобто, скоріше всього, в сценарії зберегли традиції саме от свого села, так? Так, звичайно. Розкажіть, будь ласка, як створювали сценарій? Сценарій, я хочу сказати, це авторський, це нашої вчительки Автанюк Ольги Петрівни. Ми працювали по цьому сценарію. Звичайно, звичаї і традиції збереглися, вона зуміла зберегти і в цьому сценарії все зробити. Працювали ми разом, мій колектив і... Колектив «Перлина», так, да, колектив Українківського сільського клубу. І декілька дітей з її колективу. Ми зробили це дійство, ми хотіли глядачам показати, яке було ворожіння, які були традиції, як кусали калиту. І я дійсно думаю, це нам вдалося. Ми хотіли передати ті почуття і емоції, які були раніше. Скажіть, будь ласка, так само збереглися ці традиції у вас в селі, чи це просто театралізоване дійство? Я хочу сказати, що у нас є фольклорний колектив в Українківському сільському клубі, де жінки, які розповідали, як вони в свої молоді роки проводили. І от я згадую своїх пращурів, які жили в цьому селі, в моєму селі. Вони теж святкували в різних хатах, тому що підлітки і молодь святкували, ті, що помолодше, святкували в одній хаті, а приїжджали з іншого села, а в іншій хаті святкували там уже постарше парубки, які задивлялись на дівчат, хотіли знайти собі майбутню наречену. І от розповідали, що без музик свято ніяк не обходилось, тому що в селі був такий Яків, який робив інструменти, мандоліни, і до нього збирались, до його хати саме збирались та ж, і вибирали собі господиню, яка була найгарніша і спритніша, і всі до вдови чи до кого йшли, і разом готували цю калиту. Сонце заходить, калита сходить, як кажуть у народі. І от тоді, вже коли дівчата зібрались, вони чекали хлопців. От. Хлопці, я ще хочу сказати, дійсно, в нашому селі збереглися традиції, можна сказати, сучасних вечорниць, тому що в нас є майстрині, які вишивають, які займаються плетінням, які роблять картини з соломки, і тому вони передають свої дітям. Дітям, да. І підліткам. Да, я хочу доповнити. Анжеліка їздила на сімейні суперечки, де їздили сім'я Біликів, Ліскової і Вознюк, де вона сама майстриня і передає оцей талант, вишивку і пісні, і вчить їх. Вони, як раніше ж було, сідали, пряли, пісні співали на вечорницях. А коли працювали, в такі будні дні, а вже коли свято було, то вже танцювали. От ми на калиту сьогодні чули музику, чули пісні, але танці були, танців таких ще не було, тому що це в піст проходить свято. Але ж все рівно в цей свято ніхто не вишивав там особливо, але от проводили таке жартівливе. Хлопці пустували, пустували хлопці, там жартували з дівчатами там. От ми не показали, кстати, я хочу сказати, що Анжела, сценарій, який написали, їй прийшлось буквально за два дні там щось підкоректувати чи в студії, тому що і небилиці хлопці розповідають, як вони там у річці в сметані купались, вареники їли. Все це неможливо вмістити в одну програму, тому що Ольга Петрівна багато зробила, в цей сценарій внесла своїх якихось авторських там текстів для цього діда, який дуже гарно зіграв. Дід такий, він бравий. Дід парубок на діда ж вибирали теж, щоб він був такий проворний. От. Ну, я думаю, ми це незабаром побачимо, да. Все, так? В вашому колективі от дуже багато школярів. Так, як вони відносяться до відродження українських народних традицій? І взагалі їм подобається це брати участь в цьому дійстві? Ви знаєте, ми зібрали школярів з різних класів. Коли почали розповідати, от, що потрібно зробити виставу, вам буде цікаво. Зацікавили саме тим, коли я почала розповідати про ворожіння, як я ворожила зі своїми дівчатами теж, як я була в виставі, і ще в шкільній виставі теж
була, грала роль. І вони зацікавились тим, що треба ліпити вареники, треба ворожити, і які вираження. І дійсно, що ці вираження правдиві, тому що вони вже збувалися. Це Анжела в ролі... Перевірено, так? Да. Так, звичайно. Збувалися. Анжела в ролі вдови, Анжеліка, коли ти вже заміж вийдеш. А я кажу, що от у нас була така, ну, Вознюк Ніна Дмитрівна, да, вона в нас в колективі фольклорному співає. І от у неї дві доньки близнюки, теж гарно співають. Взагалі в неї сім'я вся така родина, вони всі в селі. От. Про неї в газетах писали, що вона така. І вона дуже гарно вишиває, от, приблизно отак, як вишиває ще її подруга. І, як, скажи, тобі вишивала вишиванку? Барижнікова Ганна. От на Анжелі вишиванка ця. Все ручна робота. Ручна робота. І оце зберігається. Це ми передаємо культурно таку спадщину, нематеріальну спадщину, збираємо в своєму селі. Згадуємо, а які були страви, наприклад. От ми цікавимося, а що ж робили? От, наприклад, кожні з маком там, як готували, як треба їх терти. І ми робили навіть на фольктолоці, на покрову приїжджали, привозили це блюдо, де миколаївці змогли покуштувати і сказали, ми такого ще не їли, як це мак треба так розтолочити у макітрі та ще й дерев'яною. Ну, так, дійсно, в кожного району, в кожного села є свої традиції, які передаються з покоління в покоління. І це ми почали зараз з Анжелікою у своєму сільському клубі, ми почали займатися от такими виставками. Народних умільців, наприклад. І стараємося це все об'єднати, тому що драматичний гурток, коли робиться декорація, треба його якось прикрасити. Тими ж рушниками, тими так, ж... Рушники, у нас тут є картина дуже гарна, теж в школі працівник школи, вона Сутула Олена, вона намалювала таку картину із народних... На жаль, ми не можемо побачити цю картину, так. Але зате можете, ми можемо... Якщо до нас приїдете. Ну, це якщо приїду. А поки що ми зате можемо побачити все це театралізоване дійство, як, власне, діти втілили все задумане, і чи вдалося їм втілити все задумане. Так, я пропоную тоді переглянути нашим глядачам такий гарний фрагмент цього театралізованого дійства. Ані дівчат, ні хлопців чомусь немає. Де вони забарилися? Ой, молодість, гарна пора. Цілу ніч би гуляла тільки музики та й пісні. Як згадаю. Ой, літа. Летять неначе орлиси за крилі, доню. Ой, сумно мені, сумно. Чому тобі сумно, доню? Всі хлопці відженеш від нашої хати. Ой, мамо, і не говоріть мені про них. От і дівчата вже йдуть. Звісно, саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Добрий вечір, тітонько, пустіть до вечорниці. На вечорниці. Добрий вечір, дівчата. Заходьте до нашої хати. Які ви сьогодні гарні. У вас в хаті так смачно пахне. Ми також не з пустими руками. Ми з дівчатами спекли калити. Ой, яка гарна калита. Запашна яка. Які ж ви господині. Так. А ви знаєте, може ще гості буде? Треба ж прив'язати калиту? Ви мені допоможете? Так, ми всі можемо. Тримайте. Калиту тримайте. Так. Давайте прив'яжемо. Так. Ось, прив'язали. Добре. А може й хлопці будуть? Та казали, прийдуть. А чогось довго нема. А кого ж ти так виглядаєш? Га? Та нікого. Це я так собі. Ага, знаємо ми, хто це той так собі. Такий веселий і стрункий, а звуть його Антін. Оце ж його виглядаєш та чекаєш. Та чого ви причепилися до мене з тим Антоном? Треба він мені. А вже ж треба, бо так і зиркаєш у вікно і прислухаєшся, чи не йдуть парубки, а з ними суджений твій. Ох, дівчата, хоч би знати, хто той суджений?
Ой, хоч би краєчком ока глянути. А чому ж тільки краєчком? Ви ніч на святого Андрія, всі ворожіння правдиві, тільки треба правильно його попросити. Зараз я даю вам свічку, ви передаєте одна одній і кажете такі слова. Андрію, Андрію, на тебе вся надія, хочу знати, з ким весну зустрічати. Андрію, Андрію, на тебе вся надія, хочу знати, з ким весну зустрічати. Андрію, Андрію, на тебе вся надія, хочу знати, з ким весну зустрічати. Добре, дівчата, а тепер хочете дізнатися, хто перший з вас вийде заміж? Так, є таке ворожіння. Вам потрібно зняти лівий чобіт. Знімаємо. І ви переставляєте від вікна до дверей, одна за одною. І чий перший чобіт стане на поріг, та й перша вийде заміж. Так, дивимось. О, я прошу вийти заміж. А хочеш дізнатися, в якій стороні живе твій суджений? Так, давайте. Тобі потрібно кинути чобіт через хату. І куди чобіт дивиться, там живе твій суджений. Спробуємо? Так. Так, давай, кидай. Де ж? Їхав, їхав, поза пісок, піхов, питок, камінь тріснув, тарава, піхов, питок, камінь тріснув, тарава. Чий це чобіт упав мені прямісінько в лоба? Ну, мій, і що? Ах ти, тепер ти повинна бути моєю нареченою. Та в тебе ж за душею нічого немає. Як це нема? Та я такий багатий, ти такого ще не бачила. А ну ж бо, скажи мені, скільки буде 2 на 2? Одну хвилинку. А ні, мені такого не потрібно. Ну і будеш потім жалкувати. Хлопці, дівчата, та годі сваритися. Давайте вже калиту кусати. Давай, давай, давай. А хто ж? А хто ж буде калитинським? Так, хай буде калитинським. Та годі вже. Хто перший? Як я, то я. Ось зараз причепурюся. Слухайте ж умову. Хто засміється, тому й не минеться. А хто не засміється, тому й минеться. Хто перший? Я перша поїду. Діду, діду, я до тебе їду калиту кусати. А я буду пописку писати. Як засміюся, тоді й провинюся. Що в тебе під носом? Губа. А на губі що? Нема нічого. А я бачу. Що? Задачу. Яку задачу? Сир, муку, грудочку масла, що Антонові припасла. Тьху, хай тобі аби що. Кусай, кажу тобі, або 2 п'ятака давай. Не хочу, краще 2 п'ятака дам. Антон, позич мені. Тримай. О, бюджет. Так. Хто наступний? Я їду, стережись, діду. Звідки ти? З країни Калити. Де ж та країна? Там, де й Україна. Де ж та Україна? Там, де Дніпро. Де ж той Дніпро? По обидві боки чумацького шляху. Де ж той чумацький шлях? Там, де сонце. А де ж те є сонце? Там, де Калита. А де ж та я Калита? Та он де гостить, то ще й пита. А смачна Калита? Хай куштує, хто пита. А якщо не куштує, то буде цілий рік жалкувати. Без сажі обійдеться, а коли ти ж скуштувати доведеться. Куштуй, куштуй, або носа для сажі готуй. Засміявся. А це будеш пишне, як в саду вишня. Оп. Тепер я. Діду, діду, я їду. Куди? Та до твоєї ж бороди. Віддай його! Гарно, ми гуляли. Гарно, веселилися, але розваги швидко закінчилися. Та не сумуйте, ну ж бо прийде час. Гарні вечорниці ще будуть у нас.